Багато хто бачить на зварювальному апараті функцію Hot Start або українською гарячий старт і думає: ага, ще одна розумна кнопка, треба накрутити на максимум, буде краще варити. Але ні. Гарячий старт – це не чарівна кнопка, яка робить шов красивим. Це функція, яка допомагає запалити електрод у момент дотику до металу. І сьогодні покажу простими словами, що таке гарячий старт, чим він відрізняється від форсажу дуги, коли він реально допомагає, а коли може тільки нашкодити. І головне, покажу це не на папері, а прямо на металі. Дивіться, є форсаж дуги, Arc Force, а є гарячий старт, Hot Start. З точки зору апарата вони можуть бути схожими. Апарат додає струм при короткому замиканні. Але з точки зору користувача це різні речі. Форсаж дуги допомагає тоді, коли електрод починає липнути під час зварювання. Тобто ти вже вариш, трохи коротшу робиш дугу, електрод майже прилипає і апарат додає струм, щоб його там не посадило намертво. А гарячий старт допомагає саме в момент розпалу. Ти ж спеціально торкаєшся електродом металу, щоб запалити дугу. Апарат бачить це коротке замикання і на короткий момент додає струм. Простіше кажучи, Hot Start – це допомога при старті, Arc Force – допомога, коли електрод починає липнути під час роботи. Для початку покажу, як налаштовувати і що крутити. Дивіться, на фронівусі. Тут не все так просто, щоб зайти в меню, де можна регулювати антистік, Hot Start, час гарячого старту. Треба зажати кнопки. Ну і ось. Іерогліфи якісь там, да? Новачок може і не зрозуміти, що це таке. Це мова програмування. Це час гарячого старту, а сам гарячий старт... Ось, ХКУ. 100% гарячого старту зараз стоїть. Тобто апарат працює просто на основному струмі. Ми можемо регулювати його ось до 200%. І час гарячого старту, який регулюється від 0 до 2 секунд. Але не в усіх апаратах є регулювання часу. І зазвичай виробником він встановлений там від 0,5 до 1,5 секунди. Ну а на Патоні ситуація інша. Ми вибираємо режим MMA, зажавши кнопку меню, потримавши, заходимо в підменю і тут регулюємо силу гарячого старту у відсотках від 0 до 100. І час гарячого старту від 1/10 секунди до 1 секунди. Ну, а тепер перейдемо до прикладів, де і як його використовувати. Спочатку покажу найпростішу ситуацію. Беру нормальний електрод, чистий відносно метал, струм 80 А, зворотна полярність, Hot Start вимикаю. Бачимо, що електрод запалюється нормально, без танців, без нервів, без постійного залипання. Якщо електрод нормальний, метал чистий, струм підібраний правильно, а рука вже трохи набита, Hot Start може бути майже й не потрібний. Не треба думати, що без цієї функції взагалі неможливо варити. А зварюю я електродами Pioneer 46 і що можу сказати? Вони добре запалюються навіть без Hot Start. І це хороший показник, особливо для новачків. Бо коли людина тільки вчиться, їй і так вистачає. Тримай кут, тримай відстань, дивись на ванну, не поспішай. А якщо ще й електрод погано запалюється, то все. Починається боротьба не зі швом, а із самим електродом. Тому нормальний підпал – це важливо. А ми рухаємось далі, бо зараз покажу, що зміниться, якщо метал буде вже не такий ідеальний. Тепер умови міняємо. Електрод той самий, струм той самий, але метал уже не чистий, а й ржавий. І це важливо, бо часто в житті ми варимо не красиву нову пластину з магазину, а те, що лежало на дворі, на городі, в сараї або біля паркану. Hot Start вимикаю. Взяли новий електрод.
І ось тут уже видно різницю. На чистому металі електрод стартував легко, а на іржавому шарі дуга може навіть не запалюватися або запалюватись гірше. Електрод може чіплятися, прилипати, старт стає менш упевнений. Чому так? Бо електроду треба не просто торкнутись нормального металу, а ще пробитися через іржу, бруд, окисли. І ось тут гарячий старт уже може допомогти. Виставив хот-старт на 130%, це від 80 плюс 30% струму. 105, 104. І на 1 секунду часу. Тобто для того, щоб пропалити оцю іржу. Бачите, старт став упевненішим, апарат на короткий момент додає струму, і електрод легше запалює дугу, навіть на неідеальній поверхні. Але ще раз, це не означає, що іржу не треба чистити. Чистити треба. Просто хот-старт може трохи допомогти, коли умови не ідеальні. І крутити його на всю також не потрібно. Добавити 30%, потім 50%, щоб не гвалтувати зварювальний апарат. Тепер беремо іншу ситуацію. Буває, що електроди старі, сируваті, неправильно зберігалися або просто самі по собі гірше запалюються. І тут новачок часто думає, що проблема тільки в ньому. Торкнувся, прилип, відірвав, знову торкнувся, знову прилип. Починаєш бити електродом по металу, обмазка сиплеться, нерви закінчуються, а шов ще навіть не почався. Вимикаю хот-старт, ось у мене якийсь сирий електрод із обмазкою такою сумнівною, з тріщинами. Пластину беремо чистеньку, 85 ампер. Ось тут видно, що старт уже не такий приємний, електрод може липнути, дуга запалюється невпевнено. Тепер беремо такий же ж електрод, струм 85, так як і було. Хот-старт виставив 150%. І 1 секунда. Але важливий момент, якщо електроди зовсім сирі або погані, хот-старт не зробить із них ідеальні. Він може допомогти при підпалі, але не виправить повністю якість електрода. І ще один момент, про який часто забувають і не розповідають. Це продовження шва. Буває, ми зупинилися, треба замінити електрод, продовжити шов. І треба не просто десь там тицнути електродом, а нормально запалитися, розплавити кратер і піти далі, щоб місце продовження не виглядало як пляма після аварії. Без гарячого старту, особливо на низькому струмі або неідеальному металі, електрод може знову тут залипнути або не розплавляти оцей кратер. Закінчення попереднього електроду. А з хот-старт повторний підпал стає легшим. І за цю 1-1,5 секунди ви розплавляєте оцей кратер і продовжуєте на нормальному робочому основному струмі. 85 ампер, хот-старт 140, 1,5 секунди.
Ось тут видно, що Hot Start допомагає не тільки на самому першому старті, а й тоді, коли треба акуратно продовжити шов після зупинки. Але тут уже треба думати, на якому металі ми працюємо. На товстішому металі це може бути плюс, а на тонкому може бути вже проблема. І до цього зараз перейдемо. Тепер беремо електроди 2 мм і тонший метал 1,5 мм. Тут ситуація не така проста. Якщо поставити нормальний струм, електрод запалюється добре. От виробник рекомендує в нижньому положенні від 60 до 90. Але тонкий метал можна легко пропалити. Ну і давайте поставимо 60 ампер. 60 ампер. Hot Start, звісно, вимкнув. Ну і ось проблема. Для підпалу струму вистачає, для тонкого металу його вже забагато. Що робити? Можна зменшити основний струм. Ну, приблизно до 40, так? Що ж, тепер метал уже не так хоче пропалюватися, але з'являється інша проблема. Електрод на нижчому струмі може гірше запалюватися. І ось тут Hot Start може бути корисним, але тільки якщо використовувати його з головою. Я зменшую основний струм, щоб не палити тонкий метал. А Hot Start додаю для того, щоб електрод нормально запалився на початку. І це буде дуже короткий початок. 0,5 секунди. І приблизно на 20-30%. Щоб догнати от тих 60 ампер. Ну, ось так уже краще, правда? 1,5 мм. Тобто логіка така. Основний струм менший, щоб не пропалювати. Hot Start коротко допомагає, щоб нормально запалити електрод. Це не накрутити все на максимум. Це нормальне налаштування під конкретну задачу. Тепер важливий момент. Hot Start може не тільки допомагати, а й шкодити. Особливо, як ми бачили на тонкому металі, але тут ми ставили просто завищений основний струм. А якщо ви поставите знову ж таки за великий основний струм, ще й додали гарячий старт, то в момент підпалу апарат коротко підкине струм. А тонкий метал цього може не пробачити. І тоді пропал може з'явитись десь у середині навіть шва, або прямо на початку. Ти тільки торкнувся і вже дірка. Тому на тонкому металі Hot Start треба налаштовувати обережно. Окремо скажу про профільні труби. Профільні труби я зазвичай не зварюю з активним Hot Start. Чому? Бо профтруби зварюються часто із відривом. Тобто ми не ведемо довгу безперервну дугу, а працюємо короткими підпалами. Підпалив, відірвав, підпалив, відірвав. Як ви бачили в попередніх моїх відео. І якщо Hot Start активний, то він буде спрацьовувати при кожному новому підпалі. Він може бути мінімальним 10%. На товстому металі це ще може пройти нормально, а на тонкій профільній трубі кожен такий підпал із додатковим струмом може давати зайвий перегрів. Грубу точку, ямку або пропал. Тобто там, де нам потрібен акуратний контроль, Hot Start може навпаки заважати. Ще одна проблема – закінчення шва, про яке є окреме відео на каналі. Коли ми закінчуємо шов з відривом,
Нам треба акуратно завершити маленьку ділянку, щоб не зробити кратер, наплив чи ось пропал. А якщо Hot-Start щоразу додає струм на повторному підпалі, то контролювати тонкий метал стає складніше. Особливо в кінці, коли метал уже прогрітий. На початку деталі ще холодні, а в кінці вони вже набрали температуру. І якщо в цей момент ще кожен підпал отримує додатковий струм від Hot-Start, то ризик пропалу тільки зростає. Тому для тонкого металу, профтруб і роботи з відривом я до Hot-Start ставлюся дуже обережно. А тепер ситуація цікавіша. І як казав мій кум, якщо ти додивився, то всім 4 тобі 5. Вертикальний шов рутилово-целюльозними електродами. Коли ми варимо вертикальний шов рутилово-целюльозними електродами, часто потрібно зменшувати струм. Є окреме відео, приблизно для діаметра 3 мм це буде 55-60 ампер. Але для запалювання електроду, тим більше на вертикалі, коли він дивиться вниз, цього може не вистачити. Так, нам буде допомагати частково форсаж дуги, але вже всередині шва. Зазвичай для рутилово-целюльозних, рутилових електродів я виставляю 20%, а для основних це може бути від 20 до 40. 40 це вже буде такий шов грубий, з грубішою лускатістю, а от на 20 якраз гладенький, нормальний шов. Давайте спробуємо зварити на 55 амперах без Hot-Start. Ось бачите, на низькому струмі електрод уже може не запалюватися або гірше запалюватися. Він хоче липнути, і це не тому, що струм неправильний для всього шва. Для вертикала саме на рутилових електродах без відриву дуги він може бути якраз нормальний. Просто на старті електроду не вистачає короткого поштовху. Тих самих 55 ампер, 150% Hot-Start, 2 секунди. Так, можливо, трішки струм збільшити треба було, але це працює. Спеціально взяв іншу холодну пластину, щоб ви побачили, що це працює. Для тоншого металу б цей струм підійшов би. Отак. Рутилові електроди без відриву, вертикал, пластина 4 мм. Трохи більший струм і все було тіп-топ. І, звісно, для різних електродів Hot-Start також може відрізнятися. Для рутилових може вистачити 10% струму, а для основних це вже буде мало. А от якщо ви захочете зайнятися садомазохізмом і поварити ось такими електродами, яким уже років 30, то щоб підпалити, треба нормально його накрутити.
Hot Start – це не чарівна кнопка, це коротка допомога при підпалі електрода. Тому не треба просто вмикати її на максимум. Його треба розуміти. В одній ситуації він рятує від залипання, а в іншій робить пропал, саме там, де хотілося акуратний початок шва. І на завершення хочу сказати, особливо для новачків, в сучасних апаратах багато корисних функцій. Hot Start, Arc Force, Anti-Stick та інші. І це насправді добре. Але не треба починати з того, щоб просто крутити всі налаштування і сподіватися, що апарат сам усе зробить. Новачку треба вивчати зварювання послідовно. Як запалювати дугу, як тримати електрод, який має бути кут, там довжина дуги. Саме тому на каналі я підготував цілий курс про зварювання для початківців. Дивіться відео послідовно, тренуйтеся, не перескакуйте через базу, і тоді всі ці додаткові функції будуть не магічними кнопками, а нормальними інструментами, які ви будете розуміти. А якщо ви хочете вчитися зварюванню не тільки по відео, а й на практиці з викладачами, з обладнанням і нормальною підготовкою, запрошую до нас у коледж. Тут можна не просто подивитися, як хтось варить, а самому взяти електрод, зробити помилку, виправити її і реально навчитися. Якщо відео було корисне, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви Hot Start, чи раніше взагалі не звертали увагу на цю функцію. Підтримуйте україномовний зварювальний контент, і ті, хто ще не підписався на TikTok, який є в шапці профіля, то буду дуже вам вдячний. Уроків там немає, але викладаємо потроху приколясики різні, бо потрібен для профорієнтації коледжу. Ну і хай ваша дуга запалюється з першого разу без гарячого старту.